Все, идем. Тут так само это все. Якщо не хочешь потрапити в секту, то дивися в себе. Знову за весне, знову все як у весні. Знову рамки затисні, і я не сідам. Знову все весні. На мене тиснуть думки. Де нейрони запасні, коли мені так потрібні. Готовьте одноразку, щоб нормально стрілок.